концерт вас запросили вихованці народного художнього колективу студії сучасного танцю «Шар» під керівництвом Ірини Домащенко і Олени Хохол. Ваші оплески.
Петро Дорошенко, Кирило Аврищенко і чарівна Анастасія Ковальчук. Yeah.
Повертайтеся в будь-який час. Колектив не забуде ніколи, ви завжди відкриті для вас. І обійми, як мати дитину, до своїх пригорнувши грудей, адже мати однаково любить і малих, і дорослих дітей. Повертайтесь до рідного шарму, щоб дитинство своє зазирнуть, щоб хоч пам'ять роки минулі на хвилинку назад повернуть. Ці слова є ключовими у житті випускниці шарму 2014 року Оксани Морозової. Щорічно вона повертається до улюбленого колективу, аби подарувати нову хореографічну картинку. І цей раз не буде виключенням. Все, що ти маєш, це твій вогонь. Так цього разу Оксана Морозова назвала свій подарунок колективу. Тож вітайте її своїми оплесками. Soon.
боїтеся? Ой, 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 ой
станцію «Шарм» – центр естетичного виховання, є володарем багатьох призів різного рівня. Кожна нагорода, кожний кубок, який отримали шармовці, дуже дорогі та цінні для колективу, бо тільки їм, шармовцям, відомо, якої праці, сили та енергії варта ця краса. Серед них – переможці міжнародного конкурсу фестивалю дитячої творчості «Усі ви діти твої, Україна, Одеса», де неодноразово «Шарм» був відзначений як кращий колектив України. Слов'янський вінець, Болгарія, де колектив отримав багато нагород і був нагороджений спеціальним призом від журі. Київ «Арт-Тайм», діти зайняли там перше місце і були удостоєні спеціального диплому за найкраще втілення жіночої ролі в хореографічному мистецтві і сертифікатом на участь у різних фестивалях. «Зірка Фест Київ», «Гран-прі», володар першого місця та «Шарм» був нагороджений спеціальним дипломом за найкращу постановку. Другий відкритий чемпіонат сучасного танцю «Нове покоління», міжнародний фестиваль-конкурс «Перлини мистецтва» у Львові, міжнародний творчий конкурс «Єдина країна», де удостоєні срібними призами та спеціальною відзнакою, всі вони підкорилися творчості «Шарму». Саме «Шарму» аплодували у Сербії, Румунії, Венгрії, Болгарії, Польщі, Німеччині. В Берліні колективу стоячи аплодували та відзначили технічне виконання, яскраві костюми та сюжетність номерів. На цьому «Шарм» не зупиняється і має безліч планів на майбутні перемоги, а поки танцює у звітному концерті для свого улюбленого глядача. Тож вітайте! На сцені Народна студія сучасного танцю «Шарм». Тілом кишати, музики багато не буває.
Шосткінського центру естетичного виховання.